Снігові замети. Хуртовина. Дії населення під час стихійного лиха. Лише у виняткових випадках виходьте з будинків. Забороняється виходити поодинці. Повідомте членам родини або сусідам, куди ви йдете і коли повернетеся. В автомобілі можна рухатися тільки по центральних дорогах і шосе. Забороняється відходити від машини за межі видимості. Зупинившись на дорозі, подайте сигнал тривоги переривчастими гудками. Підніміть капот або повісьте яскраву тканину на антену. Чекайте допомоги в автомобілі. При цьому можна залишити мотор працюючим, відкривши скло для забезпечення вентиляції і запобігання отруєнню чадним газом. Якщо ви втратили орієнтацію, пересуваючись пішки поза населеним пунктом, зайдіть у перший будинок, що трапився. Уточніть місце знаходження і по можливості дочекайтеся закінчення заметілі там. Якщо вас залишають сили, шукайте укриття і залишайтеся в ньому. Будьте уважними й обережними при контактах з незнайомими людьми. Тому що під час стихійних лих різко зростає число крадіжок з автомобілів, квартир і службових приміщень. Дії населення після стихійного лиха. Якщо в умовах сильних заметів ви виявилися заблокованими у приміщенні, обережно, без паніки, з'ясуйте, чи немає можливості вибратися з-під заметів самостійно, використовуючи наявний інструмент і підручні засоби. Повідомте керівництву з ліквідації надзвичайних ситуацій чи адміністрації населеного пункту про характер заметів. Якщо самостійно розібрати сніжний замет не вдається, спробуйте встановити зв'язок з рятувальними підрозділами. Увімкніть радіотрансляційний приймач, телевізор і виконуйте вказівки місцевої влади. Вжийте заходів щодо збереження тепла і ощадливо використовуйте продовольчі запаси.